Сегодня у нас особенный праздник, День морской пехоты. Я вас всех поздравляю от чистого сердца, от души. Слава Украине! Слава! Молодцы! Ось так на передовій і в повній бойовій викладці українські морські піхотинці сьогодні святкують своє професійне свято майже по всій лінії фронту. Ці мужні хлопці з легендарного 503-го батальйону морпіхів. З самого початку російського вторгнення підрозділ ні на день не полишав передової і був у найгарячіших ділянках Донбасу. Це відео одного з боїв, коли підрозділ буквально за кілька годин вибив рашистів села поблизу Мар'їнки. В тому, що ворог біжить під натиском української морської піхоти, нічого дивного, каже Тарас. Адже в жилах наших вояків тече бурхлива козацька кров. Це така, от, скажімо, зірцева морська піхота новітнього століття. Ми несемо ці традиції козацькі ще з часів гетьмана Сагайдачного. Служимо сьогоднішній Україні, як служили тоді козацтво. І фактично ми є носіями цього генокоду. Під час боїв у березні та квітні 503-й батальйон не тільки звільнив до десятка населених пунктів, а й спромігся поповнити свої лави новітньою броньованою технікою. Замість фашистської літери Z тепер на цій російській БМП-3 майорить український прапор. Втікаючи, окупанти кинули цю машину майже непошкодженою, тож вона зараз правно воює проти своїх колишніх власників. Це абсолютно нова машина, 19-го року випуску, тобто нульцева пробігу немає. Проблеми тільки, хіба що з запчастинами, але я думаю, це тимчасове питання. Запчастини де будете брати? У виробника. Під час одного з боїв, розповідає Володимир, 503-й батальйон захопив до 20 одиниць різноманітної російської техніки, серед якої 3 неушкоджені танки останньої модифікації Т-72Б3 2020 року випуску. І ці машини зараз всі в строю. Мы с ребятами сработались, они нам помогли, что такой вот подарочек, бо наша машинка немножко поломалась бы старенькая, она сейчас на ремонте, ну чем-то надо работать, выгонять эту русню. За неделю освоили, в принципе ничего сложного нету. За проявлену мужність та героїзм для бійців 503-го батальйону прямо на передовій сьогодні провели урочисту церемонію нагородження. Офіцери, сержанти та матроси отримали ордени та медалі. Полінця Дмитра Леонідовича, орденом за мужність 3-го ступеня. Служу українському народу та морській піхоті. Українському народові українські морпіхи служитимуть до кінця, адже їхнє незламне гасло – вірні завжди. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини» до Дня морської піхоти України.